Вітаю у Києві 20 в ефірі подробиці. Про головні події цього дня розкажуть мої колеги у студії Наталія Білишева. З піснями і смолоскипами, як в Україні відзначають 101-ю річницю бою під Крутами. Пам'ять підвела. У Смілі депутати забули про гроші на лікування людей з інвалідністю. Як їх згадати змушували? Гудбай, Афганістан. Трамп домовився із талібами, що хоче вивести війська із країни. Що пообіцяли ісламісти? Голодний Брекзіт. Мережі супермаркетів Британії просять владу не допустити дефіциту харчів. Чи спорожніють полиці? Порошенко знову йде в президенти. Про рішення балотуватися на другий термін нинішній глава держави оголосив під час форуму «Від Крут до Брюсселя ми йдемо своїм шляхом». Головним завданням назвав збереження курсу на Євросоюз і НАТО. Які ще тези прозвучали, розкаже Лариса Зубенко. Відомі політики, науковці та зірки шоу-бізнесу, зала міжнародного виставкового центру в Києві сьогодні переповнена вщент. На форумі «Від Крут до Брюсселя» доповідачі – перші особи держави. Відкриває захід Петро Порошенко. У своїй промові президент не лише згадує здобутки останніх років, як то надання безвізу, зміцнення армії, отримання Томосу, а й окреслює плани України на майбутнє. За словами президента, у 2024 році Україна подасть заявку на членство в ЄС. Лише повноправне членство в Європейському Союзі та НАТО остаточно і незворотно гарантує нашу українську державну незалежність, нашу українську національну безпеку. Люди втомилися від війни. І на ці болісні емоції невтомно грає російська пропаганда. Не лише вона, а її підбріхувачі всередині країни. І природно, що тема війни і миру – одна із головних на виборах. Мир – це є повне відновлення територіальної цілісності, суверенітету і незалежності України. Це... І нічого іншого. Мир – це беззаперечне визнання Москвою нашого права йти своїм шляхом. І ми маємо зробити все, щоб ніколи більше Україна не мусила питати в Москви, куди нам іти. На підтримку президента виступив прем'єр-міністр. Володимир Гройсман підкреслив, реформи в Україні лише почалися, тож наступні роки стануть індикатором роботи влади. Ми збудували фундамент. Ми почали проводити децентралізацію. Ми відкрили двері до Європейського Союзу. Ми підписали угоду про асоціацію. Ми почали проводити зміни в багатьох сферах. Децентралізація, освіта, медицина, інфраструктура. Ми почали робити те, що врешті-решт має зробити Україну сильною. Дії української влади схвалюють іноземні партнери. Зі словами підтримки на форумі виступив Андерс Фог Расмусен, колишній генеральний секретар НАТО, нині радник президента. Україна під вашим керівництвом довела, що свобода переможе. Україна пройшла довгий шлях з часу тих буремних днів у 2014 році. Економіка була врятована від колапсу, активізована боротьба проти корупції, армія пройшла шлях оновлення, інтеграція з Європейським Союзом просувалася вперед. До подальшої плідної роботи готові і політики, і силовики. Президентові разом з відновленою українською армією дійсно вдалося не просто зберегти державу, а й звільнити велику частину території Донбасу. Звільнити Маріуполь, Авдіївку, Слов'янськ, Краматорськ. Нам потрібно дуже багато ще звільнити політв'язнів Кремля, військовополонених, заручників. За ці роки мало хто помітив, як ми змінилися. Відкрито 207 заводів, збудовано більше 7 тисяч кілометрів нових доріг. Про розмову про корупцію можна довго розмовляти, але вироки
Судові вироки отримало 2637 корупціонерів, а до державної скарбниці повернено 3,9 мільярдів доларів. Під час форуму діючий президент заявив, що вирішив балотуватися на другий термін. Причому не від партії, а як самовисуванець. І почуття глибокої відповідальності перед країною, перед сучасниками, перед минулими і прийдешніми поколіннями спонукали мене прийняти рішення кандидувати ще раз на посаду президента України. Я прошу у виборців мандату на те, щоб гарантувати незворотність європейської і євроатлантичної інтеграції, гарантувати незворотність нашої незалежності, щоб відновити територіальну цілісність країни, принести в Україну вигідний Україні мир. Лариса Зубенко та Андрій Ярковий. Подробиці телеканал Інтер. Вибори в Україні обговорювали сьогодні на Конгресі місцевих та регіональних влад Ради Європи. Віце-президент зборів, голова Харківської облдержадміністрації Юлія Світлична заявила, що Україна має зробити все, щоб голосування було максимально прозорим. І у такий спосіб виправдати сподівання не лише Заходу, але й своїх громадян. У Конгресі Ради Європи зі свого боку готові допомогти. Наша однозначна позиція з європейцями, що все повинно пройти максимально прозоро у відповідності до законодавства та міжнародних стандартів і норм. Також домовилися про подальшу нашу співпрацю за такими напрямками, як розвиток економіки, зміцнення медичних гарантій, соціальні гарантії всім громадянам, а також особливість щодо дотримання прав внутрішньопереміщених осіб, антикорупційна діяльність і відкритість влади. Це ті питання, які сьогодні стоять на порядку денному. Звичайно, ми будемо продовжувати нашу співпрацю. Загалом по декількох окремих проєктах ми маємо схвальні позитивні оцінки. Будемо продовжувати і далі для того, щоб завоювати цю довіру від європейців. Україна наразі одна з головуючих країн у бюро, тому це, звісно, надає їй особливий статус. Зараз найбільше обговорюється прогрес щодо децентралізації, а також процедури щодо виборів. І роль Конгресу – гарантувати чесні вибори, аби вони відбулися відповідно до усіх правил. Ми надаємо рекомендації, що підписують усі країни. Понад 500 учасників національного корпусу зі смолоскипами сьогодні пройшли центром столиці. У такий спосіб вшанували пам'ять захисників України під Крутами. Організатори ходи кажуть, що цей захід не скорботний. Він нагадує про незламну волю та героїзм загиблих за свободу країни. Колону супроводжували правоохоронці. Вони тоді зазнали поразки, але це не має значення, тому що історично, ідеологічно і по суті вони перемогли, саме це ми визначаємо. Це не день жалоби, це для нас урочиста хода, вшанування наших героїв. Ми говоримо про те і наполягаємо на тому, що політики сьогодні не зможуть так зрадити молодь, патріотів, як вони робили це 100 років тому. Згадували про героїв Крут і у Львові. На залізничному вокзалі студенти заспівали гімн України та хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих юнаків у 1918 році. Також молоді хлопці та дівчата урочисто виконали 10 поезій українських авторів. Усі вірші присвячені двобою під Крутами. Вокзал у Львові і вокзали у будь-яких точках України сьогодні це має стати тим місцем, де ми маємо віддати шану нашим героям, які завдяки яким ми зараз маємо вільну незалежну Україну. Я надіюся, що в кожній людині є частинка любові до своєї рідної батьківщини і землі, і що кожен буде згадувати про це і не буде забувати свою історію. Разом із військовиками та кіборгами вшанувала подвиг героїв Крут лідер партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко. За її словами, бій під Крутами – це звитяга, яка увійшла в історію нашої країни і до сьогодні дає людям силу. Проте, як зауважила політик, наразі ця боротьба не завершена. Тимошенко вкотре наголосила, що здобуття миру в Україні можливо за умови потужної армії та членства в НАТО. 101 рік назад на цьому місці наші діти, юнаки, курсанти стали на захист України, навіть хвилини не замислившись про те, що вони своє життя, молоде життя віддають за наше майбутнє. Вони, не замислюючись, віддали своє життя.
Бойовики на Донбасі знову вдалися до заборонених калібрів. Із важких мінометів обстріляли позиції наших військ поблизу хутора Вільний. Загалом за сьогодні 5 провокацій на різних напрямках. Ніхто з українських військовиків не постраждав. Тим часом у військовому ліцеї на Луганщині аншлаг. Заклад навіть не в змозі прийняти усіх охочих. Як готують майбутніх офіцерів, розповість Ігор Левинок. Слава Україні! Українські вітання і національне гасло лунає на Луганщині. Ці юнаки – вихованці Луганського ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою «Кадетський корпус». Сьогодні тут, на полігоні у Рубіжному, вони вперше у житті працюватимуть з бойовою зброєю – автоматом Калашникова. Парубкам по 16 років, усі родом з Донбасу. Ви потрібні нашій батьківщині за декілька років здоровими, для того, щоб її захищати. У бойовій амуніції, бронежилеті та касці хлопці беруться до зброї. Дехто не приховує хвилювання, утім перед камерою тримається гідно. Командування ліцею визначило, ці юнаки – одні з найправніших. Усі мають намір стати офіцерами українського війська. Тяжелий вроді? Та ні, так. Думав, буде тяжелее, але, оказується, ні. За командою хлопці заступають на вогневий рубіж. 20 пострілів, відстань 100 метрів. Перші результати. 24-98. Молодець, все. Ну, перший постріл, дзвін небольшій в ухах був. Що ви хочете, це взагалі перший раз в житті. Знайомство хлопців зі зброєю саме сьогодні не випадкове. 101 рік тому їхні однолітки теж узяли до рук рушниці та стали на захист України під Крутами. Начальник ліцею каже, серед випускників закладу вже зараз є військові, які б'ються з ворогом на передовій. Позаминулому вже році ми випускали наших перших хлопців, випускали 45 і наразі 36 хлопців з 45 проходять службу у Збройних силах України. Андрій родом зі Станиці Луганської і з 13 років дізнався, що таке жахи війни. Артилерійські обстріли, побита ворожими мінами батьківська хата, місяці в підвалах, каже, саме там, ховаючись від обстрілів, вирішив піти служити до лав української армії. Я просто сам бачив. Как снаряды падали, стреляли там, людей вбивали. Это мое решение, моя жизнь, мое будущее. Нині ж мрія Андрія – визволити рідний Луганськ від окупантів. Тільки журиться, бо ж певен, доки вивчиться на офіцера, над містом вже майорітиме український стяг. Я довчусь вже, наверное, буде там стояти. Не успію. З Луганської області Ігор Левинок, Андрій Костюк, Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер». У Рівному на ринку вибухнув кіоск із шаурмою. Двоє людей, продавець і охоронець, зазнали опіків. Свідки кажуть, спочатку подумали, що вибухнув балон із газом, на якому готували їжу. Але фахівці, які оглянули кіоск, стверджують, що спалахнула газоповітряна суміш. Правоохоронці почали розслідування, припускають, що газове обладнання встановили з порушеннями. Власникові МАФу, де стався вибух, загрожує до 2 років ув'язнення. Можливо, просто-напросто сам трубопровід, він був пошкоджений. Скоріше всього, що газ стравлювався, і після того, під час готування, іскра потрапила власне, на цей трубопровід, і трапилася даний спалах. Те, що вони розмістили сам балон, то це на сьогоднішній день є їхня персональна відповідальність. Це будуть все-таки спільні перевірки, тому що ми не являємося спеціалістами саме, а ми будемо залучати працівників ДСНС і інших служб. Соціальним працівникам треба підвищити зарплати. Про це заявили у Комітеті Верховної Ради з питань соцполітики. ВО голови комітету Сергій Каплін під час сесії міськради у Борисполі закликав можновладців та депутатів звернути увагу на катастрофічно низькі оклади. Не оминув нардеп і ситуацію з субсидіями. Він наголосив, що через сумнівну процедуру українці втрачають право на отримання грошової допомоги. За його словами, торік тільки у Борисполі субсидії втратили понад 2000 людей. Субсидія дається реально з боями, без перебільшення. Тому ми прийняли рішення об'їхати всі без винятку райони і буквально в ручному, рукопашному режимі добитися від комісії, від територіальних відділень, щоб надавали по можливості людям право на субсидії. Ми прийняли рішення у комітеті бойкотувати всі законопроекти, ініціативи уряду, доки ми не сядемо з прем'єром і не обговоримо поетапне збільшення заробітної плати для соціальних працівників, поліпшення умов праці для них, інформатизація, автоматизація.
За газ доведеться платити більше. Це стосується тих, у кого немає лічильників. Норми споживання підвищили утричі, тож якщо у квартирі прописано багато людей, це відчутно вдарить по кишені. Вихід – газові лічильники. Їх мали встановлювати безкоштовно, але грошей на це немає. Хто винен у такій ситуації, розбиралися мої колеги. Співробітники «Харківгазу» встановлюють лічильники у квартирах мешканців селища Васищеве. Пенсіонер Леонід Пігаль радіє, йому газовий лічильник дістався безкоштовно, тож родина тепер зможе заощаджувати. Счетчик новий, буде економічно використовуватися газ. Обращалися в газове хазяйство, в Безлюдовку, і вони пішли навстрічу, щоб встановити газові счетчики. Споживачам, у яких немає лічильників, платити за газ тепер доведеться втричі більше, через те, що зросли норми споживання газу. І це стимулює людей ставити прилади обліку, кажуть газовики. Охочих побільшало. Раніше навіть на установку безкоштовних лічильників вони відмовляли. Зараз у нас вже є черги по встановленню лічильників за власні кошти. В квартирах приписано і 3, і 5, і 7 осіб. І платити такі гроші за газ у людей просто нема можливості. 100% облік природнього газу мав бути запроваджений ще минулого року. Для цього почали монтувати загальнобудинкові лічильники. Та люди запротестували, і народні депутати подовжили термін встановлення індивідуальних лічильників на 3 роки. Але закон змінили, проте додаткові кошти на індивідуальні лічильники в тарифі не передбачили. В ціні газу 8 гривень 55 копійок, тільки 2 копійки предусмотрено на установку безплатних счетчиків для потребителей. Таке фінансування дозволяє встановити около 250 тисяч безплатних счетчиків в рік. Хоча зараз без учету газу по всій Україні залишається около 3 мільйонів потребителей. Тобто установка счетчиків на ці 2 копійки займе около 10 років. Експерти кажуть, занижені тарифи спричиняють те, що газорозподільні підприємства не мають грошей ані на модернізацію мереж, ані на підвищення зарплати працівникам. І спеціалісти просто звільняються. В цій ціні складова частина «Нафтогазу» складає більше 90%. Лише 2-3% йде на покриває складову тарифу газозбутових підприємств та постачальників природного газу, а також операторів газорозподільних систем. Більшість цих підприємств на даний час збиткові, позбавлені можливості підвищувати заробітні плати, оснащувати лічильниками всіх споживачів, а також витрачати кошти на модернізацію мереж. На практиці неможливо, тому що цим всім господарством управляє Нафтогаз Нафтогаза, він незалежний, там іноземні суб'єкти знаходяться, і вони, собственно говоря, дають добро або не добро на якогось рішення. Ми вже бачили рішення по преміям. Кабмін якоби був проти, але, тим не менше, премії були виплачені Нафтогазу, руководству Нафтогаза. О чому це говорить? Що Нафтогаз Нафтогаза має куди більш значимі повноваження, куди більш значимий вес при прийнятті рішень о том, як і куди, як взагалі реалізується політика в нафтогазовому секторі. Газовики кажуть, підвищення норми споживання газу їх просто вбиває. Завтра на засіданні Кабміну уряд має розглянути це питання. Оксана Григорієва, В'ячеслав Нікіфоров, подробиці, телеканал «Інтер». Топ-менеджерам держкомпанії треба зменшити зарплату. У цьому упевнений нардеп Каплін. Він нагадав про премії та захмарний оклад керівника «Нафтогазу» Андрія Коболєва, від якого чи не 5 років вимагали їх скоротити. За словами Капліна, очільник газового монополіста нарешті дослухався до народних депутатів. Зокрема, Коболєв пообіцяв направити свою зарплатню у 2019 році на підтримку воїнів, волонтерів та лікування дітей. Хоча зробив це лише за 2 місяці до закінчення свого контракту у компанії. Я вважаю, що всі, без винятку, державні службовці, прокурори, судді, керівники державних підприємств мають відмовитися від неймовірної, захмарної, кількамільйонної зарплати, тоді, коли люди отримують 3-4 тисячі зарплати. Такої різниці не повинно бути, це нонсенс, це абсолютно неправильно. Сьогодні свій надзвичайний з'їзд провела опозиційна платформа «За життя», на якому підтримала на президентських виборах Юрія Бойко. Він, за результатами соцопитувань, найбільш вирогідний кандидат на проходження у другий тур після Юлії Тимошенко. Політик назвав свої головні пріоритети – це, зокрема, досягнення миру, боротьба із бідністю та розвиток економіки. Більше у нашому матеріалі.
Шановні делегати та запрошені, Всеукраїнський надзвичайний з'їзд опозиційної платформи «За життя» оголошується відкритим! До слова запрошується народний депутат України, голова партії «Опозиційна платформа «За життя» Вадим Рабінович. З этого дня, со дня нашего съезда, мы начинаем дорогу к победе. Победе, потому что мы не имеем права проиграть. Я хочу вам сказать, что на своем примере именно мы показали, как личные амбиции должны уходить на второй план перед интересами страны и перед интересами избирателей. Мы первые и, наверное, единственные в стране, кто сказали, давайте сядем на одну платформу, давайте поедем вместе к победе, а потом будем разбираться, кто кому Рабинович. И это правильный путь. Это самый правильный путь. Первое. Без чего не будет ничего. Это мир, остановить войну, вернуть мир в Украину. Это задача номер один нашей партии. Давайте строить нейтральную, сильную, независимую Украину, Швейцарію Восточної Європи. На сцену запрошується голова політичної ради партії «Опозиційна платформа «За життя» Віктор Медведчук. Що було в 13-му і що ми маємо в початку 18-го року? Тарифи на газ для населення виросли на 1080%. Тарифы на отопление на 1240%. Тарифы на воду горячую и холодную на 560-650%. Вдумайтесь в эти цифры. Это не просто кошмар. Это уничтожение страны и уничтожение нашего народа. А что же с доходами? Может быть, они выросли? Конечно же, нет. И мы отлично и хорошо это понимаем. Прожиточный минимум в долларовом эквиваленте сократился в 2,2 раза. Был 147, сегодня 66 долларов. Минимальная пенсия в 2,3 раза. Была 118, сегодня 56 долларов. Зато есть и лидирующие позиции. Украина по итогам прошлых лет, по данным известной аудиторской компании Ernst & Young, занимает в Европе среди 41 страны первое место по коррупции. По рейтингу экономических свобод, который связан с бизнесом и экономикой в стране, мы опять на последнем месте в Европе. Я тебе искренне хочу пожелать, Юрий Анатольевич, в борьбе за счастье наших граждан, в борьбе за счастье нашей страны найти это счастье. Мы в этой борьбе вместе с тобой. Мы одна команда. До слова запрошується народний депутат України Сергій Льовочкін. Хто наші противники? Наші противники – это те, кто нас боятся. Бояться нашей силы, бояться нашей мощи и бояться правды в наших действиях. Это действующая власть, это, как сказал Виктор, бедность, это война, это разруха. Наши друзья – это миллионы украинцев, которые поддерживают нашу политическую силу. Это миллионы украинцев, которые хотят жить в современной, процветающей стране. И наша с вами обязанность, как политического авангарда этих людей – дать им эту возможность. Мы должны победить, мы должны сделать жизнь в стране лучше, мы должны сделать нашу страну лучше. Наша цель – это строительство нашей мощной политической силы. Это победа на всех предстоящих выборах в этом году и в следующие годы. Мы должны занимать первые места на общенациональных парламентских выборах.
Мы должны занимать первые места на местных выборах, особенно в тех регионах, где люди больше всего нуждаются в нашей поддержке. И, конечно же, мы должны добиться успеха на президентских выборах. У нас сильный кандидат, у нас мудрый кандидат, у нас честный кандидат, у нас опытный кандидат. Это человек, который сможет сделать Украину лучше. Не сам, со своей командой, со всеми теми, кто здесь присутствует и кого сегодня нет, кто принадлежит к нашей команде. Відродження України починається з відповідальних політиків. Сьогодні тут немає случайних людей. Більшість із нас за останні 5 років пережили угрози, уголовні переслідування, люстрацію. Всі звращення діючого режиму. Ну, як в пісні. Нас б'ють, а ми літаємо. Все вище и выше. Здесь те, кто не сдались, не сломались, не бросили своих, а выстояли. И сегодня наша главная цель – объединиться, действовать и вернуть в Украину мир. Украинцы в целом в 6 раз живут хуже, чем это было в 2013 году. Один маленький пример. 560 миллиардов гривен было заморожено на счетах банков ваших вкладов, вкладов наших украинцев. По курсу 8, 60 миллиардов долларов. Начали их размораживать по курсу 27, более чем в 3 раза. Те деньги, которые были вашими и которые в эквиваленте стоили 60 миллиардов, в единочасье превратились менее, чем 20 миллиардов. Украина не потребує нових кредитів. Україна потребує запуску нашої економіки. Україна потребує того, щоб влада дійсно думала про людей. Тому що от сьогодні дуже багато казали про те, що потрібно зробити. Це дійсно мир. Для того, щоб запрацювала економіка, ми повинні відновити мир. Тому що в країну, яка воює, в якій гинуть люди, ніякий інвестор в цю країну ніколи не прийде. І для цього потрібен мир і політична стабільність. Я вважаю, що Юрій Анатолійович дійсно найпідготовлений і достойний кандидат зайняти найвищий пост в країні. За 4... За 4 года после парламентских выборов действительно у Юрия Анатольевича был самый высокий рейтинг и самое высокое доверие среди всех оппозиционных политиков. До слова запрошується народный депутат Украины Вадим Рабинович. Я абсолютно уверен в том, что мы победим. И за порукой этому ваши глаза. Спасибо вам большое. Я прошу сейчас зачитать резолюцию нашего съезда, пожалуйста. Підтримати на виборах президента України в березні 2019 року єдиного кандидата від опозиції Юрія Бойка. Прошу проголосовать. Поднимите ваши руки. Спасибо. Спасибо. Наше найважливіше завдання на найближчий час. Перше, ми зробимо все, щоб зупинити криваве протистояння на сході України. Ми негайно підемо на прямі переговори заради досягнення миру в державі. Це перше, що ми зробимо після перемоги. Наш з вами пріоритет – це зупинити бідність. Ми зменшимо ці тарифи і встановимо справедливі ціни, які дозволять людям гідно існувати, гідно жити і почувати себе вільними. Ми скасуємо цю нелюдську медичну реформу. Держава забезпечить доступну і якісну медицину громадянам України згідно з Конституцією. На вулицях буде закон і порядок.
Правоохоронна система буде захищати людей, а не захищати владу від власних громадян. Ми з вами переглянемо пенсійну реформу. Гарантуємо соціальний захист всім, хто цього потребує. Малозабезпеченим, пенсіонерам, військовим, ветеранам, чорнобильцям, молодим сім'ям. Всім, хто дійсно потребує допомоги держави. Українці будуть отримувати гідну оплату своєї праці завдяки сильній економіці. Загалом жити по-людськи. І для цього у нас є бачення і стратегія. Я люблю тебе, життя, і надіюсь, що та взаємна так легко. Несподіване прощання з Афганістаном. Трамп хоче завершити військову кампанію, яка триває 18 років. Про це після реклами дочекайтеся.
Ой. У столиці почали будівництво житлового масиву на Осокорках. За словами забудовника, у компанії є всі необхідні документи та відповідні рішення судів. Наша редакція неодноразово висвітлювала події навколо будівельного майданчика у Києві. Усі подробиці в матеріалі. Сучасний житловий масив за останніми стандартами екології та майже пів тисячі інвесторів. Ми проєктуємо там перший, принаймні в Україні, жилмасив, який буде виконаний відповідно дуже високих екологічних стандартів. У нас зараз 450 інвесторів, і вони внесли біля 260 мільйонів гривень. Будівництво житлового комплексу «Патріотика» на Озерах впродовж року супроводжували акції протесту активістів. Псевдопікетувальники вимагали створити на місці будмайданчику так званий екопарк. Однак мирні, на перший погляд, акції постійно закінчувалися рейдерськими захопленнями території. Пікети активістів регулярно підтримували радикали. У результаті – масові затримання правопорушників. Були постраждалі особи, взагалі там пред'явлені підозри. Розслідується кримінальне провадження, пред'явлені підозри одному з організаторів цієї бійки. Будуть ще підозри. Кримінальна справа буде до суду направлена. Перше завдання поліції – не наступити тяжких наслідків, не настання тяжких наслідків, щоб ніхто не постраждав. Коли таке відбувається, поліція затримує людей, і фактично там, де було затримання, є багато постраждалих поліцейських. У будівельній компанії переконують, головна мета псевдоактивістів – не створення екопарку, а банальна спроба захопити орендовану землю. Після традиційних для кримінальних угруповань методів силового захоплення псевдопікетувальники вирішили подати до суду на забудовника. І старт будівельних робіт довелося вкотре перенести. Що за цією колотнечею на Сокарках стоїть відоме мафіозне кримінальне угрупування, яке у Києві контролює в Дарницькому районі всі нелегальні автостоянки, базари, багато магазинів і таке інше. До нас звернувся мер Кличко з пропозицією знов зупинити будівництво. Мовляв, активісти екопарку подали позови до суду заборонити ваше будівництво як незаконне. Тому давайте, щоб знизити градус протистояння, давайте дождемось рішення судів і потім вже, як суд вирішить, так і будемо робити. Через деякий час суди признали нашу правоту. Законність патріотики на Озерах визнав і міський голова Віталій Кличко. Проєкт забудови обговорили і на публічному засіданні. Будь-які конфліктні ситуації повинні вирішатись виключно за круглим столом. Дискусії не протистояння. Дозвіл на будівництво і всі документи були видані ще 2006 року. Для детального вивчення плану будівництва в КМДА запропонували створити спеціальний макет. Архітектори більшістю підтримали будівництво на Осокорках, як це й передбачено генпланом Києва. Здавалося б, усі процедури пройдено, однак дати старт спорудженню комплексу знову не вдалося. В КМДА вирішили раптово забрати землю у забудовника і проголосували за постанову у першому читанні. Хоча договори і проєкт майбутнього масиву повністю відповідають вимогам архітектурно-будівельної інспекції.
дозвіл від НАЙДАБІ. Це два документи, які є аксіомою для того, щоб можна було будувати, оскільки в нас вони є чинні. В комітеті міськради поки не визначилися, чи виносити на розгляд у другому читанні сесії проект про розірвання угоди на оренду землі. За словами забудовника, таке рішення буде неправомірним, а будівництво все ж продовжить, адже юридичних перепон для цього не існує. Так само, як і жодних причин забороняти забудову. Є вся дозвільна документація, є всі узгодження. Більше того, є рішення судів, які підтвердили цю документацію, ці дозволи і наше право, і навіть обов'язок будувати цей жилмасив. Тому ми будуємо і вже ми не збираємось останавливати будівництво. Окрім будинків, забудовник планує звести декілька дитсадочків, дві школи та медичний заклад. В компанії додають, свої зобов'язання перед інвесторами виконають. І на відміну від місцевої влади свою точку зору не змінять. Андрій Кравець, Леоніда Борін, подробиці, телеканал «Інтер». Маріуполь забезпечить якісною питною водою завдяки кредиту, який Франція надала Україні на відновлення міста. Угоду підписали сьогодні. Вартість проєкту – 64 мільйони євро. За словами прем'єр-міністра, уряд сфокусований на розвитку інфраструктури всього Приазов'я. Та передусім гроші підуть на будівництво фільтрувальних станцій, водозаборів, оновлення застарілої мережі саме у Маріуполі. Я думаю, що Маріуполь може бути прикладом ефективних практик і також є містом, яке потребує особливої уваги з боку держави. Мова йде про інфраструктурну інтеграцію, мова йде про реалізацію ряду проєктів, які є надзвичайно важливими для мешканців Маріуполя і Донбасу. Французька сторона прийняла відповідне рішення про підтримку цього проєкту. Я глибоко переконаний в тому, що він буде якісно реалізований. Жителів Бердянська зараз би влаштувала будь-яка вода. Її нема вже третю добу. Школи та дитсадочки у місті закриті. У причинах комунальної кризи розбирався Сергій Бордюжа. Наклонився, набрав водички. А якщо б була волна, то весь би був мокрий. Та так і старики приходять, от помогли там бабушки набрати водички. І добре, що близько, от набрали і пішли домой. І ось так вже третю добу. Відрами та баклажками сотні людей набирають воду просто в морі. Тим, хто живе далі від пляжу, пощастило менше. Мешканці багатоповерхівок змушені годинами чекати на цистерни. У курортному місті їх просто не вистачає. Я вийшла без 20:10. Водичка повинна бути на 10:30. Зараз вже 12:00. 22 хвилини. От скільки я тут стою. Ножки вже пристали. Хлопці. Чиновники виправдовуються. Время соблюдаться невозможно, потому что на одном адресе выгружается быстрее, приходит больше людей, на другом адресе гораздо медленнее. Поэтому здесь мы максимально стараемся добавить саму технику. Третина міста лишилась без води через аварію на каналізаційному колекторі. Обвалилась залізобетонна труба діаметром 1 метр. Відразу в 4 місцях. Які були уложені в 2002 році, повинні були простояти 35 лет, простояли 15. Скорее всего, были некачественные сами материалы, трубы, которые провалились. До того ж, з'ясувалось, колектор прокладений на глибині не 3 метри, як за документами, а всі 8. Тож понад добу комунальники просто не могли дістатися труби. В срочному порядку почали шукати техніку, якої в Бердянській немає, таких екскаваторів з таким плечом. По договоренності з фірмою з Маріуполя ночью сьогодні прийшов транспорт, вон він працює, екскаватор. Комунальники кажуть, нечистоти з усього міста могли потрапити в Азовське море. А це вже екологічна катастрофа. Це зрив повністю курортного сезону був би літній. Хто б сюди поїхав при такій рекламі? Скільки потрібно часу, щоб повністю ліквідувати аварію, у мерії ще сказати не можуть. Працюють цілодобово. Лише підрахували приблизну вартість усіх робіт – понад 8 мільйонів гривень. А ще обіцяють з'ясувати, хто 15 років тому проклав неякісні труби, через які зараз страждають майже 40 тисяч людей. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Запорізька область. Покинути Афганістан США погодили з талібами домовленість, яка може призвести до повного виведення американських військ з країни. За яких умов? Дмитро Анопченко з'ясував усі подробиці.
Афганська війна для Сполучених Штатів триває із 2001-го, ставши найдовшою військовою кампанією в історії країни. І Дональд Трамп, схоже, вирішив остаточно поставити в ній крапку. Але для цього необхідно домовитися із представниками радикального руху «Талібан», які контролюють значну територію в сільських районах країни і розгорнули наступ на великі міста. Наразі переговори з талібами відбулися, ба більше, спецпредставник держсекретаря з афганського примирення підтвердив, вдалося узгодити домовленості, що дозволили б американцям повністю піти з країни. У Вашингтоні висунули три умови – припинення вогню, переговори талібів із урядом Афганістану, а ще саме Талібан замість американців має тепер не допускати в країну міжнародні терористичні угруповання і зачистити її від бойовиків Ісламської держави та Аль-Каїди, які останнім часом почали піднімати голову. Таліби таке зобов'язання зараз дали. А це означає, в будь-який момент можна почати здійснювати план Трампа, який передбачає, за 18 місяців з Афганістану мають бути виведені всі іноземні війська. І в першу чергу американський контингент – 14 тисяч людей. От тільки військове керівництво цього не хоче. Умов поки немає, на цю тему спекулювати рано, заявив генсек НАТО Єнс Столтенберг. У Пентагоні теж запропонували президенту компромісний план – залишитися, але урізати контингент вдвічі – до 7 тисяч осіб. Втім, схоже, Дональд Трамп хоче увійти в історію як президент, за якого Америка припинить давні війни. Оголосив про виведення військ із Сирії, зараз афганські перемовини, і американцям це подобається. За даними свіжого соціологічного дослідження Associated Press, 41% жителів країни підтримав би рішення глави держави покинути Афганістан, якби про нього було оголошено. Проти лише 30%. Тому розв'язати афганський вузол Дональд Трамп спробує найближчим часом. Адже через 2 роки йому вдруге йти на вибори. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Тотальний дефіцит. Британські мережі супермаркетів залякують покупців проблемами із постачанням харчів. Кажуть, це неминуче, якщо країна вийде з Євросоюзу без угоди. Торговці навіть написали спільного листа депутатам. Що у ньому бачила Світлана Чернецька? Вона в Лондоні. Половина свіжих овочів та фруктів на британських прилавках завезені з Європи. Особливо багато постачають зараз, коли в країні не сезон. Приміром, у цій гуртовій компанії щодня отримують партії з ЄС, із Парижа та Мілана. У разі Брекзиту без домовленостей перевозити харчі стане складніше. Через незрозумілі умови транзиту, затримки на митниці, додаткову паперову тяганину. А для нашої свіжої продукції кожна година на вагу золота. Найбільші супермаркети країни довго мовчали про страх перед виходом з ЄС без угоди. Не хотіли залякувати покупців. Втім, зараз, за 60 днів до дня Брекзиту, вирішили написати депутатам листа. У ньому попереджають про порожні полиці та загрозу продовольчій безпеці країни. Це вдарить і по кишенях покупців, адже фунт втратить свої позиції і ціни поповзуть догори. Також ми прогнозуємо великі затримки з доставленням продуктів, а це означатиме менший асортимент товарів. Маркс і Спенсер, Сейнсбері's, Макдональдс і Вейтроуз листа підписали чи не всі найбільші торгові мережі. І депутатам буде складно його проігнорувати. Сьогодні в парламенті саме голосують щодо поправок до угоди про розлучення. І це шанс для народних обранців до досягти консенсусу. У нас є чітка інструкція від наших виборців – вийти з Євросоюзу. А якщо взяти до уваги всі опитування, то очевидно, що виборці хочуть виходу з мінімальними незручностями. Тож усі зацікавлені, щоб знайти оптимальне рішення. Наразі в парламенті зареєстровано кілька поправок, які можуть примирити депутатів. І вони врешті підтримають угоду щодо Брекзиту, яку з Брюсселем уклала Тереза Мей. Втім, інше питання, як до запропонованих змін поставиться Євросоюз. Адже перегляд тексту угоди означає, що знову доведеться шукати схвалення кожної із 27 країн-членів ЄС. А час збігає, і 29 березня Британія має покинути Євросоюз з угодою чи без неї. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер». Яку вершину підкорив французький спайдермен? Що за сенсація ховалася у вічній мерзлоті у Канаді? І навіщо гостям китайського готелю насипали фруктів у басейни? Про це та інше у нашому огляді.
До 60 зросла кількість жертв унаслідок прориву дамби в Бразилії. І ще 392 людини вважаються зниклими безвісти. Водночас 382 особи вдалося врятувати. Волонтери допомагають родичам зниклих, зокрема надають їм психологічну допомогу. Греблю прорвало у районі муніципалітету Брумандіньо 25 січня. Потоки води ринули на житлові будинки, що належали одній з місцевих компаній. Системи аварійного попередження не спрацювали. Пізніше рятувальники виявили два пасажирські автобуси, поховані під шарами глини. Французький «Спайдермен» підкорив 47-поверхову будівлю в центрі Маніли. Скелелаз Ален Робер видерся на бізнес-центр, а потім спустився без жодного спорядження за 2 години. Унизу на «Спайдермена» чекали не лише глядачі, а й поліція. Чоловіка затримали за порушення громадського порядку. Робер відомий тим, що вже підкорив понад 100 висоток без страхування у багатьох країнах світу. Канадські науковці виявили в Арктиці майже 500 зразків рослин, які замерзли 40 тисяч років тому. Зробити це вдалося завдяки небувалому потеплінню, найбільшому за останні 115 років. На острові Баффін, що на захід від Гренландії, почав танути лід, і земля оголилася. Вік рослин визначили за допомогою радіовуглецевої технології. Виявлені зразки рослин нині ретельно вивчають. $800 000 за колекцію скейтів. Такий лот продали з молотка на аукціоні Sotheby's. У зібранні 246 дошок для катання від одного з брендів вуличного одягу. Наприкінці минулого століття він почав випускати скейти, оздоблені роботами відомих художників. Вони стали неймовірно популярними серед молоді і досі мають чимало шанувальників. Представники торгового дому кажуть, отримана сума – абсолютний рекорд серед таких лотів. Незвичайну купіль пропонує своїм клієнтам китайський готель. У басейні з термальних джерел – безліч овочів та фруктів. У такий спосіб усім охочим пропонують або смакувати фруктами, або ж насолоджуватися натюрмортом. Влаштували таке дійство з нагоди наближення китайського Нового року, щоб він приніс усім успіх, багатство і добробут. У французькому Ліоні визначили найкращих у світі кондитерів. Їстівні шедеври надали команди з 21 країни. За 10 годин вони мали презентувати шоколадно-медові смаколики, холодний фруктовий десерт і торт, спечений без використання продуктів тваринного походження. Окрім того, виготовити скульптури з шоколаду, цукру та морозива. Перемогу здобули малазійці. Їхній веганський десерт та фігури мавп, вбраних як Елвіс Преслі, підкорили вибагливе журі. Це всі новини на сьогодні. Приємного вам вечора. Побачимось завтра.